Сьогодні в тирі був, там нас стріляли, я про тебе згадував. Моя ля-ля, так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука. Але терпимо ніби, я сьогодні в полі був. А нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, певно, мені мою, щоб була...